Міський голова Вілкул Юрій Григорович поставив завдання практику ходіння кабінетними колами за отриманням різноманітних довідок викорінити. Ми оперативно відреагували на зазначені звернення, опрацювали і виробили порядок взаємодії між управліннями праці та соціального захисту населення і відділами реєстрації місця проживання громадян. Отже, інформуємо про зазначений порядок. Шановні мешканці міста, вам не потрібно звертатися до відділів прописки виписки за отриманням довідок про склад сім'ї для отримання відповідної допомоги. Зазначену інформацію управління праці соціального захисту населення отримають самостійно. Також хочу зазначити, що виконкомом міської ради на виконання доручення міського голови вже запроваджувався спрощений порядок для учасників антитерористичної операції, яким на сьогоднішній день для отримання відповідної допомоги необхідно звернутися виключно до управління праці і соціального захисту населення. При цьому хочу зазначити, що Кабінет міністрів України тільки вчора провів нараду щодо неналежної взаємодії інформаційної між Міністерством соціальної політики, Міністерством фінансів, Пенсійним фондом України і Державною службою зайнятості. Тоді як Криворізька міська рада вже запровадила механізми спрощення процедур отримання соціальної допомоги.